Всім привіт! Ви на каналі VIVIS.UA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Kingdom Come Deliverance. В минулому відео Генрі натрапив на слід садовської банди. І ті йому дали вступне, так би мовити, завдання – знищити таку собі святошу, котрий переховується в місцевому монастирі. Генрі слушно подумав, що потрібно поконсультуватися із паном Родзихом, котрий запропонував йому не вбивати святошу, а відправити до Ратайського війта, котрий з ним розбереться та ще й допитає. А саме Генрі зможе втертися в довіру до місцевих бандюків і так і розв'язати історію, котра тягнеться ще з самої різні в Нойгофі. До речі, посилання на це відео буде в кутку екрану. Наступним етапом буде поговорити із паничем, котрий збирається відправитися в монастир, судячи з усього, не з своєї, так би мовити, бажання, а за якийсь проступок сім'єю відправлений був. І, можливо, якось помінятися з ним місцями. Чи ти випадково не Карл? Це я. Чому ти питаєш? Я чув, що тебе відправляють у монастир. Так, так, це правда. Але я переконав мого вірного охоронця Манфреда дати мені ще декілька днів свободи. Але, бач, він не дозволяє мені піти до борделю. Тож замість дівчат я присвятив вільні дні питву. З ким маю честь розмовляти? Мене звати Генрі. Приємно познайомитись, Генрі. Що якщо я відправлюсь до монастиря замість тебе? Я б насипав тобі золота на твою вагу, якщо б мав хоч монету. Але ось Манфред, мій янгол-охоронець та опікун, і у нього всі гроші. І він ніколи не відходить від мене ні на крок. Якщо б ти допоміг мені позбутися його, він же слухав увесь цей час. То й що? Слухай, друже, давай вип'ємо. Манфред – то сонний старий козел. Ми зможемо поговорити, як тільки він засне. Будь ласка, позбудься його будь-яким чином. Позбутися охоронця Карла. Богу поміч, чим можу допомогти? Ти Манфред – охоронець молодого палича? Так, це я. Що? Певно, твоє горло вже як пересухлий колодязь. Днями тут чекати і з ним дивитися, як він впивається, і ні крапи самому не випити. Правда, ніде діти, випив би охоче. І до того ж заслужив. Але варто мені ледь-ледь послабити увагу, цей предисвіт точно щось влаштує. Так давай розом питимемо, а якщо тобі погано стане, я за ним придивлюсь. Трішки розваг ти заслужив, сам сказав. Я бачу, ти хлопець надійний. То що, пийтимемо? А поки чекаємо, чому б не зіграти у невеличку гру? Що ж, знову я програв. Так. Схоже, Манфред в достатній кондиції. Тихо, я піду спати. Ось кілька монет, розважайся. Завтра ми йдемо до монастиря, зрозуміло? Та ще, а? Цього навіть на беззубу шльондру не вистачить. Цього вистачить на пиво, на добраніч. Я розібрався з Манфредом, як ти й хотів. Слава Богу, він не випускав мене з виду ні на секунду. Йому свербить засадити мене у монастир і нарешті відправитись додому. Чому саме відправили тебе до монастиря? Як і кожен хтивий молодий хлопець, я ласий до дівчат. Але з однією я був занадто ласий, вона, скажімо, захворіла на 9 місяців. Але ж за таке в монастир не відправляють. Відправляють, якщо це дочка володаря твого феоду. От лайно. Це ще легко сказано. Володар Буковини... Букови не може цьому зрадіти. Не дуже цьому зрадіти. Він знає, що тепер ніколи не видасть свою доньку заміж. Тож, або він виплатить йому 1000 грошей як компенсацію разом з моїми яйцями за срібні тарелочки, або він виплатить 1000 грошей і подіне мене кудись, де ніхто мене більше не бачить. Батькою, навіть. Певно. Чому твій охоронець ніколи не відходить від тебе? Щоб я не втік.
Звичайно, я можу вільно ходити довкола, але він стежить за кожним моїм кроком і буде стежити, допоки я не опинюсь за стінами монастиря. Ну зараз він за тобою не стежить. Яка мені з того користь, коли усі гроші, навіть моє сідло і їздовий плащ, він триває під замком? Оу, відчуваю, до чого йде. Чому ти просто не втечеш? З голою дупою, і що у біса я робитиму? Працювати я не вмію, грошей не маю, а цей старий вилупок навіть плаща мого забрав. Він мене у кулаку тримає. Але бідні є усюди, якось вони живуть. Якщо я маю обирати між голодом та бідністю з одного боку та життям вчитися з іншого, боюсь, монастир виграє. Якщо б тільки зміг вкрасти гаманець цього старигана, я б ще швидше ні від блискавки, і ніхто б мене ніколи не побачив. Ой, набагато тобі біг не вистачило. Що якщо я відправлюсь до монастиря замість тебе? Що, добровільно? Ти не виглядаєш як хтось, хто хотів би провести залишок своїх днів, молячись на колінах. Але то твоя справа. Ти зможеш потрапити до монастиря тільки якщо вмієш читати і писати, та маєш письмовий наказ від абата. Це лист, він підтверджує, що вони знають, хто ти, і що вони тебе приймуть. Так віддай мені того листа, я просто назвусь твоїм іменем. Наказу Манфреда. Тобі доведеться якось забрати його, але він випускає його з рук тільки коли спить. Ну тоді я просто його вкраду, а ти зможеш зникнути? Я маю все, що тобі треба. Відмінно, давай мені гаманець. З наказом роби, що хочеш. Ось тримай. Успіху тобі, щоб ти там не надумав робити з щенцями. А тепер вам краще розійтись. Манфред скоро зрозуміє, що його пограбували. Що ти збираєшся робити? Зберу свої речі та зникну. Хочу втекти якомога далі, допоки старий Ган не дізнався, що я зник. Удачі тобі, хлопче. І прибув до монастиря. Я Карл. Я новенький, і мені треба зайти. Ми тебе чекали. А ти не мав сюди прийти зі своїм охоронцем? Останнім часом тут така метушня, люди вже геть ноги волочать від утоми. Він дав мені папери і лишив біля воріт. Мабуть, ви до такого звикли. Але ж я тут новенький, правда? Це було не надто продумано з його боку, правда? Останнім часом тут стільки роботи, новички прибувають один за одним. Останній навіть листа з собою не мав. Я так думаю, що у нього проблеми, зважаючи на те, який він недовірливий. Ви взяли його без листа? А вам не здається, що це підозріло? Думаю, він хотів сховатися від когось. Проте він жрець і добре знає, як усе влаштовано в монастирях, тож нічого не заважало нам його прийняти, хоча б тимчасово. Але з тобою зовсім інша ситуація. Ти вмієш читати? Точно, інакше мене б тут не було. Тож чи готовий ти вступити до ордену Святого Бенедикта і назавжди відмовитись від спокус цього світу? Так і є. Тоді ти маєш позбутися всіх своїх мирських володінь. Продай їх або роздай бідним і нужденним, або можеш подарувати монастирю. Сюди можна входити тільки після звільнення від земних благ. За воротами є скриня з робами монахів. Відклади усе, що маєш, і повністю роздягайся. А потім можеш трошки відпочити, поки я схожу до пріора обговорити твій вступ до нас. Так. Сподіваюсь, мій кінь витримає всі мої поклажу, бо я віддавати їм точно не збираюся. Та готово, прийшов час тобі дати клятву. Мені справді це носити, правда? Краще звикай до цього, тепер ти носитимеш її до кінця свого життя. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax homini bus omni.
Браття віряни, сьогодні ми зібрались тут, аби прийняти до ваших лав новачка. Любий брате, забудь своє минуле і йди на зустріч світлому майбутньому в колі монахів святого Бенедикта. Opus Dei, obedientia, obprobria. Служба Богу, покірність, спротив спокусам. Це основні принципи нашого ордену, які від цього дня мають стати й твоїми. Suscipe me, Domine, secundum eloquium tuum et vivam. Et non confundas me ab expectatione mea. Sì, співайте. Suscipe me, Domine, secundum In loquium tuum vivam, et non confundas me ab expectatione mea. Прийми своє нове ім'я, брате Грегоре, і носи його з честю. Ласкаво просимо, брате. От співів я точно не очікував. Монах. Тепер наш Генрі. Вітаю, брате, я Антоній, такий самий новий послушник, як і ти. Мені сказали проводити тебе по монастирю і розповісти, що у нас є, і якими будуть твої обов'язки. Дякую, що допомагав на церемонії. Я й гадки не мав, що треба робити. Ти не знаєш латину, так? Не хвилюйся, попрацюєш у скриптурі і дуже швидко вивчиш. Що привело тебе сюди? Це був твій вибір, чи хтось тебе сюди запихнув? Це покарання. Якби я міг, я б краще й далі веселився в тавернах і спав без повіями. Не заздрю тобі. На жаль, тепер тут пройде все твоє життя. Може розповісти мені щось про себе? Я прийшов сюди, бо купець в мене був ніякий. Я люблю книги і хочу отримати освіту. Та можу сказати, що від монашого життя я чекав зовсім іншого. Ходімо тоді. Чудово, та перш ніж підемо, ось тобі лист прямісінько від Пріора. Тут розписані усі твої обов'язки, починаючи із сьогоднішнього дня. Прочитай сьогодні ввечері, щоб знати, як у нас тут все працює. А от тепер ходімо. Не відставай, поки ми йдемо, я все тобі поясню. Пам'ятай одне, про дисципліну. Твоє завдання – працювати і молитися. Тепер ти служиш Господу, а не своїм тілесним забаганкам. Там знаходиться спальна кімната, де усі відпочивають. Будь-яке незайняте ліжко твоє. Знаєш, чому мене в першу чергу на мене вчив монастир поважати свій сон? Щодня ми встаємо ще до світанку, до цього не одразу звикаєш. А як на мене, валон дається тільки туди-сюди. Це наш двір, місце для тихих роздумів і медитацій. Багато століть тому цей монастир заснував один із найповажніших братів, святий Прокопій. Його залишки знаходяться у печерах під монастирем, а його дух ночами ходить коридорами, караючи неслухняних послушників. Тож будь обачним. Тут у нас трапезна і скрипторії разом з бібліотекою. Це місця для роботи. Ora et labora. Працюй і молися.
Ти новий послушник, тож ти маєш завжди слухати досвідченіших. Братіва найголовніші у нас пріорі – циркотери, які карають за будь-який непослух. Пізнаєш їх за стростистками, з якими ті ходять. Слухайся їх усіх. Але це трапезна, де ми всі зберемося їсти. Поки усі їдять, ніхто не повинен говорити, окрім одного брата, який читає уста святого Бенедикта. Цей закон – єдиний, який ми визнаємо, окрім тих, які нам дав сам Господь, якщо порушник якусь із його заповідей на тебе чекатиме суворе покарання. Але про циркотерів я тобі вже розповідав. Бібліотека, гордість нашого монастиря, справжній скарб для навчання. Ми тут не тільки читаємо, але й копіюємо книги. Ти теж скоро навчишся. Ось і все. Сьогодні в тебе немає роботи, та завтра почнеш працювати, як усі інші. Якщо виникнуть якісь питання, запитуй будь-кого з братів. Будемо раді тобі допомогти. Раджу тобі познайомитися з іншими новачками. Мене ти вже знаєш, а ще є Зіскін, Джодок і Лукас. Дякую, що все пояснив. Мені треба ще багато чому тут вивчити. Розкажеш мені щось про себе? Тут нема чого розповідати. Я живу у Лашемі. Коли мій тато помер, я зрозумів, що торгівля не моє. Тож я лишив цю справу брату і вирішив стати монахом. Тут мирно, завжди є їжа і час для читання. Тож ти сам вибрав монастир? Це може здаватися дивним, та нас таких серед усіх новобратців зовсім небагато. Мабуть, я навіть один такий. Правда в тому, що ідея провести життя в монастирі здавалась мені кращою, ніж пилитися в старому брудному магазині. А хто тут усім керує? По правді кажучи, усім окрім нас, але офіційно Аббат Петер. А скоро на його місці буде хтось інший, наче це щось для нас змінить. Наша задача такою і лишиться – молитися і працювати. Зрозуміло. А чи бувають якісь непорозуміння між братами? Так. Як тільки всі почали говорити про вибори, монастир перетворився на вулик. Дивно, що ти досі не помітив. Я тут тільки ще 2 секунди. Розкажіть мені щось про вибори Аббата. Аббат Петер уже старий. Коли він помре, нам доведеться вибрати нового серед братів. Є 2 кандидати – Йон і Невлас. Якщо запитаєш мою думку, Невлас – найкращий вибір. Та, на жаль, нікого моя думка не цікавить, бо послушники не можуть голосувати. Розкажіть про що своє про монастирське життя. Робота, молитви, наче ти не знаєш. Ми служимо Богу, і це основне наше заняття. А чим тут займаються монахи? Хтось піклується про бібліотеку, хтось про сад. Керуємо усім і усіма Аббат, а за його відсутності пріор. Але тобі слід не забувати про циркотерів. Це старші брати, які слідкують за дотриманням правил. Вони досить суворі, тож якщо не хочеш, аби тебе карали, будь сумлінним і чесно виконуй свої обов'язки. Після невеличкої екскурсії, влаштованої братом Антонієм, у вас є вибір, так би мовити, відправитися поспати у місцевому монастирі, або ж, як я вам порекомендую, проникніть до того, як потрапляти в монастир, як послушник, закриті якісь двері в монастирі, і в одній із звичайних скринь, наприклад, бібліотеці, ось є така скриня, залиште необхідні вам речі, а саме відмички, бо інакше їх тут дістати доволі важко, а також, можливо, гроші і кинджал, якщо ви плануєте вислідкувати і вбити святошу. Я планую його доставити в Ратай живим, а для цього потрібно безпосередньо дізнатися, хто ж саме святоша із 4 можливих варіантів. Зискіна, Лукаша, Антонія і 4-го, коротше. Так от, одним із варіантів... Чому я вам так розказую? Тому що я цей момент перегравав, інакше, бо я буквально запартачив усе в цьому квесті, мені не дуже подобається. Так от, ви можете дізнатися, що в кімнаті Аббата
а нині Пріора, знаходиться певний список, в якому розказано про минуле послушників, включно з нашим Грегором. Так от, вхід до кімнати абата знаходиться в бібліотеці, поряд із великою червоною шафою. Ви проходите першу кімнату з двома ліжками, потім другу кімнату з великою піччю. І знаходите ось такий кімнату з столом і чотирма кріслами. І ось на цьому постаменті ви можете знайти книгу, де розказано певні інформацію про всіх послушників. Тож, у абата викликали підозри саме інформація і історія послушника Антонія, що натякає нам, що він, можливо, головний підозрюваний в цій справі. Далі у вас є, в принципі, вибір. Або ви одразу по-тихому приріжете брата Антонія за допомогою якогось кинджала, котрий ви також можете до того пронести в монастир. Або ж можна з ним поговорити, хоча, напевно, не коли він спить, і сказати йому, що ви шукаєте такого собі святошу. Він може спробувати вас під час наступної обіду чи вечері отруїти. І тоді ви точно знатимете, хто на вас, хто такий святоша, а саме Антоній. Або ж ви можете поговорити з ним і допомогти йому інсценувати власну смерть, і потім вибратися з монастиря. Я знаю, що ти святуша, людина, яку я шукаю. То ти впевнений щодо цього? Скажи мені, Грегоре, чи Карле, чи яке там у тебе справжнє ім'я, і чого ти хочеш тепер? Не знаю. Я не знаю, що мені робити. Що ж, врешті-решт ти можеш подумати над цим і не виконувати роль кривавого палача заради когось. То для тебе нічого не значить. Я не хочу бути як люди, яких я шукаю. Якщо я вбиваю, то через певні причини, а не для задоволення. Ти знаєш, що ми обоє пішаки у крій когось іншого. Вони мають на нас плани, та ми не маємо допустити, аби вони здійснились. Ми можемо просто забути про все і розійтися власними шляхами. Ага, я був бандитом і був у Нойгофі. Я грабував і крав. Та Богом клянуся, що за все своє життя я ніколи не вбивав невинних людей. Те, що я побачив у Нойгофі, змусило мене зрозуміти, що моє життя було варте лайна, і що я все ще мав шанс змінити все на краще. Тут у монастирі я мав достатньо часу, щоб подумати про це. Та потім з'явився ти, і все пішло до сороки. Тож лиходій змінює своє ім'я і знаходить Бога. І що ж ти пропонуєш? Ми обоє можемо покинути це місце. Ти можеш повернутися до своїх людей, а я можу піти куди-небудь, де зможу жити в мирі, без убивств. Якщо ми попрацюємо разом, то у нас це вийде. Перш ніж почнемо діяти, треба зробити вигляд, ніби хтось мене вбив. Плями крові, рваний одяг і сліди, що вестимуть до річки. Навряд хтось стане шукати там моє тіло. А потім ми розділимося, ти підеш за своєю нагородою, а я втечу так далеко, як тільки зможу. Гаразд, давай так і зробимо. Добре, я радий, що попри наше початкове непорозуміння, ми дійшли згоди. Ось, візьми. Це заспокоїть твій живіт. А тепер нам потрібні ключі від монастиря і трошки крові, аби зробити сліди. А навіщо мені ключі від монастиря? А як ти ще виберешся звідти? Це практично в'язниця. Буде не так легко дістати ключі. Знаю, але брат Целарій чудовий злодій. Після облакад, що у нього все ще лишилось кілька відмичок. Якщо вмієш ними користуватися, то варто їх пошукати. Або є складніший шлях вкрасти ключі з самого Пріора. Він постійно носить їх з собою. Обидва способи доволі складні, але раз треба, то треба. При тому, що я майстер відмичок. Так. Що ти збираєшся робити? Треба приготуватися до довгої подорожі, підготувати харчі, дістати якийсь нормальний одяг, все таке. Ти можеш тікати і в цьому вкрані, проте мені треба розчинитися якомога швидше. І де мені знайти кров у монастирі? На кухні є пергамент зі списком інгредієнтів. Усе, що вони замовляють. Додай у список крова, аби приготувати суп, і коли наступного дня її доставлять, забери її, поки хтось не бачить. Раз, це все, що мені треба знати. Я можу починати.
Прекрасно, приходь до мене, коли матимеш усе. Спробуй зробити все якомога швидше. І Грегоре, дякую тобі. Ох і план. Чого ж тепер йдемо за святошею, можливо, нарешті я покину цей монастир. Напевно, я вже не очікував від гри настільки душних квестів. А сюди ти притягнув мене неживого. Нарешті. Тут туди приватний простір, сподіваюся. Швиденько він сповз, так би мовити. Thank you for helping me out. Дякую, що допоміг now мені. Тепер наші дороги розходяться. Я не можу тебе відпустити. Ти злочинець. Ти про що? Ти допоміг мені втекти, щоб зрадити? Мені правда шкода. Та ти брав участь в різні в Нойгові. Ти важливий свідок. Я забираю тебе до Війта. Грегор, ти жартуєш. Я думав, я нікуди не піду. Я краще помру, ніж втрачу свободу. Ну. Сподіваюся, його не зіштовхну туди в воду. Наплик, мені! Чоловіче, я пройшов цілий бійцівський клуб для того, щоб... перед тим, як тебе знайшов. Ти ще на щось сподіваєшся? А тепер ми вирушаємо до Війта. А мої речі потрібно ж забрати було. Сподіваюсь, вони не згорять ніде. Та один з тих, хто нищив Нойгов. Він може розповісти вам багато корисного. Та я мушу попросити про деяку послугу. Треба сховати його, аби інші співучасники не знали, що Святошу піймали. Чудова робота. Я зроблю я так, як ти просиш. Знайду глибокий і темний сховок, де ніхто його не почує. Поки ми тут, мені ось принесли твої речі. Зачекай хвилинку. О, добре. Ось таки були мої пригоди в монастирі Святого Бенедикта. Що ж, я сподіваюся, я забуду цей як страшний сон. Один із найнеприємніших, напевно, квестів, які я проходив у своєму житті. Чому, не знаю, але таке в мене відчуття. Далі мені потрібно буде зустрітися із бандюками, котрих я зустрів у церкві Сазави, і до... довести їм, що я все-таки розібрався з Святошею. Але це вже буде в наступному відео. Що ж, я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі Viavisio.